Дуже часто чую таку кальку з російської, як «на протязі чогось якогось часу» замість «протягом». Причини такого суржику цілком зрозумілі. Але це не означає, що треба робити його нормою. Якщо ми кажемо про тривалість, то вживаємо прекрасні «протягом» і «впродовж». Але якщо мама каже «не сиди на протязі», то краще пересісти, бо буде нервувати.